Всім привіт, друзі! Ви на каналі компанії «Градієнт». На каналі ми досить часто говоримо про засоби захисту, а саме маски ХМЛО. Але окремо відео про налаштування маски ще не було. Тому сьогодні дамо прості та дієві поради, як швидко налаштувати маску ХМЛО перед зварюванням. Та, звичайно, ми продовжимо розіграш подарункових сертифікатів за коментарі. Читайте умови в описі, обов'язково підпишіться на наш канал, поставте подобайку та гарного перегляду. Чому ж маски ХМЛО такі популярні? Відповідь дуже проста. На початку зварювання, коли запалюється зварювальна дуга, світлофільтр всередині маски автоматично затемнює скло. А після зникнення дуги скло автоматично повертається у попередній стан та ви знову все бачите. Під час самого процесу вам не потрібно буде знімати маску, кудись нею повертати або ще щось з нею робити, буде менше рухів, а чим менше рухів, буде простіше та якісніше сам процес та результат. Якщо дивитесь це відео, скоріш за все, ви вже придбали свою маску ХМЛО та знаєте більшість переваг її використання. Переходимо саме до налаштування маски. З чого почати? Почнемо із ступеню затемнення, що вимірюється у дінах. У більшості моделей на ринку України максимальний показник буде 13 дін. Та саме затемнення можливе від 9 до 13 дін. Яке саме затемнення потрібне, визначається в залежності від типу зварювання, зварювального струму та яркості зварювальної дуги. Для цього є спеціальна табличка, що буде або в інструкції, або вже на коробці маски. Неважливо, якого бренду маска у вас в руках, викручуємо регулятор затемнення на максимум. Він може бути зовнішній або знаходитися всередині маски, в залежності від її конструктивних особливостей. Та далі починаємо процес зварювання. Регулюємо регулятор затемнення для комфортної роботи. Наступний параметр, що будемо регулювати, це чутливість, або інакше – sensitivity. Параметр відповідає за чутливість датчиків світлофільтра та скільки всього світлових частинок потрібно буде для спрацювання. Збільшить чутливість, якщо працюєте на маленькому зварювальному струмі або в темному приміщенні. Та зменшить параметр, якщо працюєте на вулиці у сонячну погоду та при значному штучному освітленні. Наступним параметром буде затримка, або інакше – delay. Затримка відповідає за швидкість виходу світлофільтра з затемненого стану у світлий. Тут все досить просто. Збільшіть затримку, якщо плануєте зварювати на високих струмах. Адже зварювальна ванна також виділяє шкідливе випромінювання для очей. Та цей негативний ефект потрібно знизити. А ось зменшити затримку потрібно, якщо плануєте зварювати прихватками. А зараз про додатковий режим грінд. У масках, де присутній цей режим, можна виконувати різку та шліфовку металу. Та скло вже буде мати постійне затемнення 4 або 5 дін в залежності від характеристик конкретної маски. Та зараз про додаткові можливості. У деяких моделях є можливість вибору режиму затемнення. Наприклад, режим від 5 до 9 дін або від 9 до 13 дін. Важливо відповісти, для чого це потрібно. Детальне налаштування маски у випадку плазмової різки, коли затемнення 4-5 дін замало для оператора, а 9 дін вже забагато. Та також детальне налаштування маски для аргонодугового зварювання TIG, зварювання крапками та всіх ситуацій, де потрібне затемнення менше 9 дін. Якщо залишились запитання щодо налаштування маски або можете нас доповнити, напишіть про це у коментарях. На цьому все, друзі. Всі наші маски ХМЛО ви зможете знайти на нашому сайті gradient.ua. Не забувайте, що гарантія на світлофільтри – 1 рік. І, звичайно, в наявності є всі потрібні захисні екрани або інакше полікарбонати. Дякую за те, що подивилися це відео. Сподіваємось, воно було корисне. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та обов'язково підпишіться на канал. Дякуємо та до зустрічі!